Понад 3 мільйони гривень – таку суму було заплановано на впровадження першої черги проєкту з будівництва комплексної відеосистеми. За ці кошти у Сумах було встановлено 43 камери та придбане серверне обладнання. На другий етап роботи планували виділити таку ж суму, однак з'явилися пропозиції щодо її збільшення. Зараз йде засідання бюджетної комісії, де ми і поліція, всі правоохоронні органи, пропозиція про збільшення саме по встановленню камер, саме на суму 5 мільйонів гривень. Тобто загальна сума, якщо бюджетна комісія, якщо погодяться всі, то буде складати близько 8 мільйонів гривень. 5 мільйонів гривень включають в себе 6 дорожніх розв'язок. Перехрестя вулиць 20 років перемоги і Герасима Кондратєва, Харківської і Гагаріна, Героїв Крут і проспекту Лушпи, Харківської та проспекту Лушпи, Лінійної і Харківської та мосту на вулиці 20 років перемоги. Саме на цих ділянках буде встановлено 62 камери – 47 номерних, 13 оглядових та 2 роботизовані. Сама система комплексного відеоспостереження, як безпечне місто Суми, створить передумови превенції щодо скоєння будь-яких правопорушень, адміністративних чи кримінальних, на території міста. Із-за цього проводилося багато нарад, визначався перелік тих місць, на яких потрібно було встановити, і які камери, з якими технічними характеристиками необхідно буде встановити. Нині камери встановлені на 7 в'їздах у місто. Патрульні говорять, у перший же день їхньої роботи було виявлено 2 порушників. Як показує аналітика по державі, там, де впроваджена система «Безпечне місто», розкриття злочинів по гарячим слідам в рази збільшується. Правопорушення, які скоюються, розкриваються також дуже оперативно. Міський голова говорить, програма «Безпечне місто» буде реалізована протягом 3-5 років. Сама програма, вона десь, «Безпечне місто» – це більше 100 мільйонів. Тому що ми кажемо, вплоть до контролю за воздух, повітря, система водовідведення, водопостачання. Тобто тут всі сфери задіяні. І коли ми зараз кажемо про єдиний напрямок безпеки – це встановлення камер і допомога і співпраця з правоохоронними органами, то це одне з напрямків цілої програми «Безпечне місто». Кілька років тому камери були встановлені і в навчальних та медичних закладах міста. У майбутньому планують об'єднати всі камери відеоспостереження в одну систему. Діана Писанка, Руслан Павлов, АТВ.